Готуються до школи у реабілітаційному центрі. Там навчаються діти з вадами розвитку та патологіями. Під час пандемії вони у групі ризику. Сьогодні до закладу приїхали лікарі Мечникова. Не лише оглянули дітей, а й дали поради педагогам, як навчати і навчатися безпечно. Юлія Черкаська продовжить. Сніжанні 7 років. Останні 3 вона живе в реабілітаційному центрі. Її батьків позбавили прав за пияцтво, а у самої дитини – вади розумового розвитку. Дівчинка каже, любить шкільні уроки і вже чекає на 1 вересня. Я люблю уроки робити, рисувати, писати. Мені подобається тут гуляти, це школа. Сьогодні дівчинку оглянули мечниківці та медики дитячої обласної лікарні. Соціально досить адаптована, контактує з великою охотою. Затримка мовного розвитку для 7-річної дівчинки, звичайно, є. І тут є, на мою думку, поле для діяльності логопедів. Про здоров'я маленької Сніжани турбується і її старша сестричка, яка також проживає у центрі. Вона на днях заболіла, я дуже переживала, щоб вона виздоровила. І вона за дні вже і виздоровила. Мені так добре було, весело, коли вона здорова, бігає, веселиться і з ким-то грає. Лікарі оглянули 19 діток. Усі вони – сироти. Мають хромосомні хвороби або вади розвитку. Отримали консультацію щелепно-лицевого хірурга, невропатолога і лора. Також усім зробили УЗІ. Є невелика перетяжка в жовчному пузирі. Рекомендована консультація гастроентеролога дитячого. Ми дуже вдячні цій зустрічі, дуже вдячні працівникам лікарні Мечникова Сергію Анатолійовичу Риженко, які відвідали заклад. У нас є велика потреба, ми потребуємо дуже допомоги і підтримки цим діткам, особливо в цей час, коли ми не можемо виїхати, не можемо відвідувати лікувальні заклади. Загалом у центрі навчається 190 дітей із психофізичними вадами. Більшість має родини, тож сюди приїжджають на навчання та реабілітацію. Лікарі кажуть, малеча з такими патологіями у групі ризику під час пандемії коронавірусу. Тож головна задача – не занести інфекцію до закладу. Дуже важливі моменти, які дозволять не заболіти всім, хто буде вчитися в цих учебних заведеннях. Це в першу чергу. Термометрия, которая должна проводиться в школах ежедневно, выявление всех больных детей, которые будут приходить в школу или приезжать. Это обязательно, чтобы они занимались в одном классе, чтобы потоки не встречались, чтобы в столовых тоже были индивидуальное питание для определенных групп детей, которые приходят на занятия. Обязательно же проверка и тестирование педагогов, которые имеют симптомы заболевания. Про правила карантинного навчання медики говорили на окремій зустрічі з педагогами. Домовилися, що у Мечникова готові проводити лабораторні дослідження, у тому числі ПЛР-тестування. Юлія Черкаська, Богдан Попадін, деталі.